Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агрокраїна Дніпро. Сьогодні хочу вам показати диски гальмівні до тракторів UMZ MTZ. Два варіанти в нас є. З лівої сторони 180 мм на UMZ і на MTZ старого зразку. З правої сторони 205 мм на MTZ нового зразку. В свою чергу вони бувають клеєні, ось це знизу, і клепані зверху. Також ще буває третій варіант, так званий литий диск, там, де накладочка йде суцільна. Вона не приклеєна, не приклепана, просто йде суцільна, але вони не особо користуються попитом. Раніше вони у нас були, але зараз прибрали з продажу. Тепер у нас є тільки два варіанти – клеєне або клепане. Тому що дуже довго розказувати людям, що таке литий, ніхто нічого не розуміє. Каже, давайте мені просто клепані та й все. Ну, давайте сьогодні вам покажу всі ці варіанти поближче. Замірюємо їхню товщину і також ще у кінці покажу наші диски заводські зі зберігання. Так, в нас і таке є. Тому додивіться, будь ласка, відео до кінця. Давайте почнемо з цих дисків 180 мм, котрі йдуть. Більш ходові вони. Ось, почнемо з клеєного. Це все, до речі, виробництво Україна. Я вам так ще їх поклав. Сірий к сірому, червоний к червоному. Але вони також бувають, дивіться, бачите, накладочки можуть бути і червоні. Це вже залежить від настрою виробника. Ну і поїхали. Дивіться, клеєний диск. Ось така накладка, є мідна стружка. Ступочка йде суцільна, варена. Обварена, до речі, доволі якісно, напишіть вашу думку. Доволі непогано, мені здається. Такі накладочки. Товщина цього диску буде. Так, взяли, обнулили. І верх ногами вам показали. 12 мм товщина цього диску. Доволі гарні диски, мені подобаються вони. Так, далі, наступний варіант. Клепаний. Звертаю вашу увагу також на ступочку. Якщо вона тут була суцільна, тут вона з трьох частин, бачите? Тобто середній ось цей лист. І до нього зверху та знизу приклепуються також дві ось ці шайби з зуб'ями. І виходить, він такий наборний йде. Наборна ступиця. Ось така накладка, бувають заклепки мідні, бувають звичайні, це як же виробник нам дасть. І його товщина – 10,5 мм, він йде тоньший. Клепаний. Далі, беремо 205 мм новий зразок. Така ж сама ступича, ви бачите, обварена. Суцільна ось така накладочка. І давайте тепер тут товщину міряти. Товщина 11 мм. І щось мені підказує, що на клепаному товщина буде менше. Така ж сама ступиця, наборна, заклепки мідні. І тут товщина йде 9,5. Тобто ви бачите, що клеєні диски, вони товщі, ніж клепані. На це зверніть увагу. Кого цікавлять також актуальні ціни, пишіть у коментарях. Я кожному напишу, дам відповідь з актуальною ціною. Вони недорогі, доступні, я думаю, для кожного. І, як я обіцяв, дивіться, які в нас є ще диски зі зберігання, саме заводські. Тут ще стоять накладочки Трібо. Дивіться, такі дебелі, мені дуже подобаються. Їх є невелика кількість. Тому, хто хоче собі саме клеєні, вони, звісно ж, будуть подорожчі, ніж сучасне виробництво, але я думаю, воно того варте. Так само тут ступиться обварена, але вона йде товща. Ося шайба йде товща, ніж сучасне виробництво. На жаль, не можу штангелем зараз вам заміряти, просто незручно все зробити. На накладках, ви бачите, є такі печатки стоять. Такий звук ще в них. Тобто, хто хоче, є і такий варіант. Але встигніть його замовити, тому що я думаю, що він закінчиться і більше його не буде. Так що, друзі, кому потрібні, хто шукає собі гальмівні диски, в нас є, як ви бачите, всі варіанти. Ціни недорогі, якість непогана, нормальна. Тому звертайтесь і робіть ваші замовлення. Дякую вам за перегляд, гарного дня, пока!